дорогі колеги, доброго дня, дорогі друзі, доброго дня, дорогі представники дипломатичних установ. Мене звати Алі Малієв, я заступник генерального директора Українського інституту, я модеруватиму сьогодні нашу цю подію. Я почну з того, що сьогодні, 10 грудня, День прав людини. І в нас, на жаль, є різні традиції. Є хороші традиції, є, на жаль, погані. І в нас, на жаль, склалась погана традиція вже 10 грудня збиратись в цьому приміщенні ізоляції та говорити про порушення прав людини на окупованих частинах Донецької та Луганської областей, а також в Криму. І ми говоримо також про незаконні в'язниці. І однією з таких в'язниць, на жаль, найяскравішою в'язницею є в'язниця ізоляції в Донецьку. Рік тому Міністерство закордонних справ України, Український інститут та Фонд «Ізоляція» запустили спільний проєкт, який називається «Ізоляція must speak». Сьогодні ми підводимо підсумки, говоритимемо про що і яким чином ми працюватимемо наступного року з темою і незаконних в'язниць, і безпосередньо з темою ізоляції. І в нас сьогодні наш захід умовно поділятиметься на кілька частин. Перша частина – це частина, де я запрошуватиму до слова людей, які безпосередньо роблять все, аби завтра такі заходи могли проводитись в вільному українському Донецьку, Луганську чи Криму. І першою людиною я сюди хочу із задоволенням запросити свою колегу Олександру Матвійчук, голову правління Центру громадянських свобод. Дійсно, я погоджуюся із Алімом Алієвим, що ми вже котрий рік збираємося, щоб говорити про злочини воєнні, які чиняться в секретній тюрмі ізоляції, яка знаходиться на території військової бази в Донецьку. І мені трохи дивно говорити про секретну тюрму ізоляція, бо яка ж вона секретна, коли всім відома її адреса, всім відомо, що там відбувається, і згадки про ці катування, зґвалтування, сексуальне насилля та позасудові вбивства, страти згадуються майже в кожному періодичному звіті Управління Верховного комісара ООН з прав людини. Але почати я хотіла би з того, що коли ми говоримо про проблему незаконних викрадень і катувань, коли ми говоримо про проблему безкарності за ці злочини, жертвами яких стають в переважній більшості цивільні люди, це і чоловіки, і жінки, то є проблеми, які не може вплинути українська держава, а є ті проблеми, які насправді лежать абсолютно в її компетенції, які Україна як держава давно мала вирішити. І одна з цих проблем – це проблема недосконалості українського законодавства. У нас в Кримінальному кодексі досі немає відповідальності за злочини проти людяності, а воєнні злочини виписані таким чином, що їх майже неможливо застосувати на практиці. Саме тому, коли от нещодавно арештували головного ката ізоляції Палича, Куліковського, його справжнє прізвище, йому пред'явили 4 склади злочину, і лише один з них – це воєнні злочини. Правозахисні організації, культурний фонд «Ізоляція» давно говорять про необхідність внесення змін до законодавства. І в травні цього року
Парламент нарешті ухвалив розроблений правозахисниками і народними депутатами законопроект за номером 2689. Його називають законом про воєнних злочинців, і саме він встановлює відповідальність за злочини проти людяності, він розкладає воєнні злочини на різні склади, і він дає можливість національним органам притягати до відповідальності людей, які катують, викрадають і вбивають на окупованих територіях, і в тому числі у секретній тюрмі ізоляції. І тут, на жаль, я змушена про це говорити, відбувається доволі дивна ситуація. Цей законопроект вже шостий місяць знаходиться на підписі у президента України. І вже шостий місяць президент України його не підписує. Ця ситуація дуже дивна, тому що президент України виступає на кожному заході і на відкритті Кримської платформи, і на зустрічах з високопосадовцями в Брюсселі, і під час закордонних поїздок, і доволі щиро говорить, що Україна буде переслідувати за порушення прав людини на окупованих територіях. І в нас, як у правозахисників, складається враження, що, можливо, президент не в курсі, що на даний момент він є одним із перешкод для переслідування воєнних злочинців, тому що у нього вже шостий місяць на підписі лежить законопроект, який вносить зміни до Кримінального кодексу і уможливлює вирішення цього питання в правовий спосіб. Ми вважаємо це надзвичайно важливим не тільки тому, що це питання справедливості людей, які вижили в полоні, і рідних людей, які не вижили. Це не про минуле, цей законопроект про майбутнє. Тому що люди, які вчиняють злочини на окупованих територіях, вони переконані у своїй безкарності. Вони переконані, що вони будуть амністовані, що вони будуть обміняні, що загалом терміни давності спливуть, а тільки міжнародні злочини їх не мають. І вони уникнуть відповідальності. Коли президент підпише цей законопроект, це буде прямий сигнал на окуповані території до людей, які прямо зараз катують і знущаються над ув'язненнями в секретній тюрмі ізоляції, що кримінальна відповідальність індивідуальна, міжнародні злочини не мають терміну давності, і за все, що людина вчинила, доведеться відповідати. Саме тому сьогодні на цьому заході Центр громадянських свобод і Культурний фонд «Ізоляція» звертаються до президента України Володимира Зеленського. І ми підготували ось такі ручки. На них написано: «Пане президенте, підпишіть закон 2689». Цих ручок кілька, ви можете взяти собі, вони лежать на роздаткових матеріалах. І ми сподіваємося, що от однією з таких ручок, дуже доволі символічно, Володимир Зеленський виконає свої обіцянки і підпише закон, який відкриває шлях для справедливості для людей, які постраждали у цій війні з Російською Федерацією. І друга річ, про яку я хотіла сказати, що вчора відбулося засідання тристоронньої контактної групи, і Україна висунула список більше ніж 60 людей і попросила звільнення чи обмінів напередодні Нового року, як такий жест гуманності і людяності. На жаль, цього не відбулося. І мені б дуже важило, щоб ми за цими цифрами бачили реальних людей. І про три такі реальні людини я хотіла би розказати. Перша – це Людмила Гусейнова, яка вчора отримала від нас, від правозахисної спільноти, Національну правозахисну премію за особистий внесок захист прав людини в Україні. Людмила Гусейнова – інженер. Вона живе в новоокупованому Азовську. Коли Новоазовськ був окупований, вона почала захищати права дітей в інтернаті, який Україна не встигла перевести на підконтрольну Україні територію. Вона почала опікуватися дітьми-сиротами, напівсиротами, які там лишилися. І саме за її активну гуманітарну правозахисну діяльність її заарештували. Людмила Гусейнова більше місяця провела в секретній тюрмі ізоляції і зараз знаходиться в СІЗО, знаходиться в СІЗО номер 5, одна політична в камері на 30 жінок. Друга історія – це історія присутньої тут
Ірини Шиби. Це донька вчительки, яка отримала знання лауреатки найкращого вчителя року в Харківщині. Мама Ірини, Наталія, 5-6 місяців тому поїхала до окупованої Горлівки, щоб провідати бабусю. Її заарештували, її обвинуватили в шпигунстві, і вже 6 місяців Ірина бореться за її звільнення. І остання історія, яку б я хотіла звернути вашу увагу, тому що Центр громадянських свобод і культурний фонд «Ізоляція» починає саме сьогодні, на День прав людини, акцію термінової допомоги. Це історія Наталі Стаценко. Це лікарка. Вона була заарештована за перепискою з донецьким журналістом Станіславом Асєєвим. Так сталося, що до арешту їй мали робити термінову операцію, яку не встигли зробити, тому що вона потрапила до в'язниці. Вона теж була в секретній тюрмі ізоляції. Зараз вона знаходиться в Донецькому СІЗО номер 5. Її стан надзвичайно погіршився. Через те, що їй не зробили вчасну операцію, у неї паралізує частину тіла, вона постійно відчуває болі, їй не допомагають знеболювальні, вона не має жодної медичної допомоги. Лише на третій рік арешту її оглянув лікар, і він сказав терміново оперувати. Але на цю операцію її не відпустили. Не відпустили, тому що сказали, що ковід, і зараз із Донецького СІЗО не можна доправити людину в лікарню. У нас, як і у рідних Наталі Стаценко, нічого крім дива не лишається. Тому що батько говорить, що його донька, вона вже глибокий інвалід, якщо зараз не зробити цю термінову операцію, вона помре. Але іде Різдво, а Різдво – це час див. І дива мають траплятися. І ми сьогодні разом з культурним фондом ізоляції запускаємо акцію, яка називається «Різдво для лікарки Наталі Стаценко». Ми просимо всіх присутніх тут, представників дипломатичних місій, міжнародних організацій, просто людей доброї волі, запостити в Фейсбуці, затвітити, виставити на офіційних аккаунтах просте звернення, що ми звертаємося до Російської Федерації, до де-факто влади Донецька, проявити людяність і відпустити Наталю Стаценко на термінову операцію. Ми будемо дуже вдячні, якщо ви зробите свій внесок у цю акцію, тому що дива мають траплятися, а Наталя Стаценко має жити. Дуже дякую. Дякую. Дякую, Олександра. Зараз я хочу запросити до слова Петра Бешту, директора політичного департаменту Міністерства закордонних справ України. Дуже дякую за цю честь взяти участь в цьому дуже важливому заході. День прав людини – це день, в який вшановується, борються весь світ, бореться за дотримання прав людини. І ця тема давно близька Україні, починаючи від радянських часів, коли багато українців, вони страждали в концтаборах, були піддані політичним репресіям, і були організації, як Гельсінська спілка чи інші, які захищали їхні права і боролися за те, щоб люди не страждали. На жаль, з 2014 року, після того, як Україна стала об'єктом агресії Російської Федерації, ця страшна історія про людські страждання і про грубі порушення прав людини, вона набула нового значення для українців. Це про страждання звичайних людей. Агресія – це ж не тільки про бойові дії, про підривну діяльність, про дезінформацію. Це і про страждання вчителів, лікарів, журналістів, звичайних людей. І про те, як використовуються тортури для того, щоб їх принизити і змусити відмовитись від своїх переконань. Секретна в'язниця, ізоляція – це приклад такого найгіршого, найбільш брутального порушення прав людини. І поряд з іншими інструментами чи зброєю, якою ми будемо і зараз протидіємо цим порушенням, це слово, це інформація. І
чим більше ми будемо говорити як в Україні, так і в міжнародному середовищі про ці злочини, будемо доводити цю інформацію до міжнародних організацій, до діячів публічних за кордоном, ми будемо намагатись таким чином привертати їх увагу, а ця увага, як ми знаємо, вона спасає життя. І це неодноразово було підтверджено і на території Донбасу, на території Криму, коли люди, яких викрадали, яких піддавали тортурам, права яких порушували, міжнародна увага до цих подій, вона спасала життя. Вона, як мінімум, спасала цих людей від тортур. На жаль, не завжди цей тиск спрацьовував для того, щоб ці люди були звільнені. Але тортури – це та тема, яка сьогодні в центрі цієї уваги. І тому рік тому назад Міністерство закордонних справ, яке кожен з нас, це урядові структури, це звичайні люди, це мас-медіа, це правозахисники, ми всі повинні об'єднуватись в цю синергію для того, щоб захищати кожне життя. Тому ми започаткували цей проект для того, щоб донести цю інформацію до усіх куточків світу, до урядів, до міжнародних організацій, застосувати всі можливі міжнародні інструменти для того, щоб припинити ці тортури. А скільки ще таких в'язниць існує на Донбасі окупованому, про який світ не знає, скільки таких в'язниць існує на окупованому Криму, і ми бачимо, що щодня людей затримують, їх піддають тортурам, і, звичайно, ми всі повинні докладати своїх зусиль до того, щоб це припинити. Я б хотів би подякувати нашим партнерам, це в першу чергу посольство Канади, іншим посольствам, які допомагають нам у цій роботі. Нам вдалося за цей рік зробити дуже багато за кордоном і по столицях важливих держав, по штаб-квартирах міжнародних організацій було проведено низку заходів. Книга Станіслава Асєєва перекладена багатьма мовами, і зараз він презентує цю книгу у Франції у видавництві французькою мовою. Я хотів би подякувати Українському інституту, благодійному фонду за те, що ми це робимо разом і ми будемо робити. Дуже важливо, що ми зараз виходимо на ще один новий рівень – це мультимедійний проєкт, який дозволятиме ще набагато краще, набагато повніше доносити цю інформацію до усіх, хто кому не байдужі страждання людей і кому не байдужі права людини. Ми всі повинні досягнути того, щоб страждання людей було припинено, щоб агресія Росії в Україні і в будь-яких інших місцях, вона теж припинилася, оскільки вона несе страждання людям і тортури. І головне – це закриття як цієї в'язниці ізоляція, так і інших в'язниць, які є незаконними, які змушують людей страждати. І це, звичайно, відповідальність. Кожен, хто був причетний до цих злочинів, які в деяких випадках можна кваліфікувати як воєнні злочини, кожен повинен понести за це відповідальність. Дякую. Дякую, Петро. Зараз я хочу запросити до слова і, очевидно, я думаю, це буде відповідь на питання, що робить Офіс Генерального прокурора щодо ізоляції інших незаконних в'язниць. Я хочу запросити Юрія Рудя, начальника департаменту нагляду у кримінальних провадженнях щодо злочинів, вчинених в умовах збройного конфлікту Офісу Генерального прокурора. Добрий вечір всім присутнім. Дякую за запрошення та можливість проінформувати суспільство та представників іноземних інституцій про роботу, яку проводять правоохоронні органи України з розслідування воєнних злочинів на сході України. Злочини, пов'язані з жорстоким поводженням з полоненими українськими військовослужбовцями та цивільним населенням, за своїм масштабним характером, напевно, є одним із самих масових наряду із невибірковими артилерійськими обстрілами. Трохи цифр. Зараз правоохоронними органами України розслідується більше тисячі злочинів, пов'язаних із незаконним позбавленням волі осіб на тимчасово окупованій території, їх катуванням та іншим жорстоким поводженням.
За результатами розслідування на цей час вже встановлено близько 200 місць незаконного позбавлення волі на території Донецької, на тимчасово окупованій території Донецької та Луганської областей, де впродовж всього періоду збройного конфлікту утримувались і на цей час продовжують у деяких місцях утримуватись громадяни України. Через 7 місяців несвободи, лише за даними досудового розслідування, встановленими на цей час, пройшло більше ніж 3,5 тисячі осіб, більшість з яких піддавались катуванню, тортурам та іншим формам жорстокого та нелюдського поводження. На цей час вже здійснено повідомлення про підозру більше 140 особам. До суду скеровано обвинувальні акти стосовно 54 осіб. Завдяки потужній роботі неурядових організацій, в тому числі правозахисних, встановлено велику кількість осіб, які безпосередньо здійснювали незаконне утримання, захоплення осіб на тимчасово окупованій території та застосовували до них жорстоке поводження. Щодо вироків. Наразі є вироки стосовно 17 осіб, це 3 вироки. Це невелика кількість, але вона пов'язана в першу чергу із недосконалістю кримінально-процесуального законодавства в частині спеціального судового розгляду. Всім відомо, що більшість із осіб, які встановлюються правоохоронним органом, на жаль, ми можемо притягувати виключно через механізм заочного досудового розслідування та подальшому судового провадження. У той же час, після закінчення спеціального досудового розслідування та передачі обвинувальних актів до суду, по більшості з них судами здійснюється відмова у задоволенні клопотань прокурора про надання дозволу на спеціальний судовий розгляд. На відміну від стадії досудового розслідування, на стадії судового розгляду, відповідно до чинного кримінально-процесуального законодавства, прокурор не має можливості оскаржити рішення про відмову у наданні такого дозволу. З метою приведення усунення цього недоліку у кримінально-процесуальному кодексі Офісом Генерального прокурора підготовлено відповідні проекти відповідних змін стосовно спеціального досудового та судового розгляду, не лише стосовно того, що я сказав. Цей проєкт скеровано до Міністерства юстиції, яке є першим виконавцем щодо внесення змін до КПК в частині удосконалення процедури заочного досудового розслідування та судового розгляду як один із пунктів стратегії деокупації півострову Крим. І ми сподіваємося, що найближчим часом такий законопроект буде передано до Верховної Ради України. Щодо місць несвободи. Так, ізоляція – це найбільш відоме місце, про яке завдяки проактивній позиції правозахисних організацій та потерпілих, які перебували в цьому місці, відомо як громадянам України, так і за межами. В той же час це, на жаль, не найстрашніше місце, де до потерпілих застосовували жорстокі поводження. Всі ми знаємо підвали Горлівки, де вчиняли безчинства Безлера та його підопічні. 2 місяці назад Офіс Генерального прокурора скерував до суду обвинувальний акт стосовно Безлера в частині низки епізодів, серед яких, крім незаконного позбавлення волі та жорстокого поводження, також вбивства українських громадян. Робота на цьому не зупиняється, і я впевнений, що всі воєнні злочинці рано чи пізно постануть перед судом. Дякую за увагу. Готовий в подальшому відповісти на запитання. Дякую дуже. Я скажу, що кожен та кожна з вас може поставити питання чи сказати репліку після того, як всі наші спікери та спікерки тут скажуть свої промови. І зараз я хочу запросити до слова Оксану Сражевську-Кравченко, директору Міжнародного благодійного фонду «Ізоляція». І попрошу пані Оксану, власне, презентувати цей сайт, над яким працювала велика команда, великі команди
наших інституцій. Пані Оксано. Дякую. Намагаюся знайти місце, щоб не заважати презентації те, що буде відбуватися на екрані. Оксана Сержевська-Кравченка, директорка фонду «Ізоляція». Щиро вдячна нашим друзям та партнерам, Центру громадянських свобод, Міністерству закордонних справ, нашим друзям з посольства, котрі підтримують нас вже декілька років поспіль стосовно питання, котрі нам болить якнайдуже. Ізоляція, про котру ми сьогодні будемо говорити, це частина історії фонду «Ізоляція». На жаль, так сталося, і ми це не можемо змінити. Але те, на що ми дійсно можемо вплинути, це не мовчати. Саме про це йдеться мова, коли ми говоримо про те, що ізоляція must speak. Ізоляція must speak – це голос всіх тих тюрем, незаконних місць утримання наших громадян. І саме тому, коли ми говоримо «ізоляція must speak», ми не лише говоримо про лише тюрму ізоляція. Це є адвокацією всіх тих місць несвободи для наших громадян, які мають бути захищені і підтримані нашою державою. Рік тому ми вже почали говорити на дуже великому рівні разом з Міністерством закордонних справ про те, що ця акція має набути більшого розголосу, що про тюрму мають знати ще більше людей. Так, багато знають, що відбувається в ізоляції, багато знають, і сім'ї тих потерпілих знають дуже багато деталей. Але є люди, котрі чули, але не мають деталей. Є наші партнери з багатьох країн, котрим ми розповідаємо, але вони нам ставлять додаткові запитання, інколи просять надати докази. Тобто ця тема дійсно бентежить. І люди, і інші наші партнери нам співчувають. Громадяни інших країн також підтримують наших громадян і хочуть нам допомогти для того, щоб разом за підтримки міжнародної спільноти місця незаконних утримувати мали бути закриті. Так ось, що ми зробили за підтримки партнерів, за підтримки нашої команди, це зібрали факти та докази, власне, про ізоляцію, про нашу історію, як місце, коли колись це була, це був завод. Тобто це історія про те, як завод перетворився на культурну організацію, а потім культурна організація, котра була голосом свободи, була перетворена на місце несвободи. Тобто це якраз той факт найбільшого удару, котрий можна було, як на мене, зробити, коли місце громадянських свобод, місце волевиявлення було дійсно перетворено на щось найжахітливіше. І ось ми намагалися презентувати лаконічним, сухим текстом, так, власне, сухим, фактичним, історію про те, що відбулося. На нашому сайті про ізоляцію ви знайдете інформацію, як відбувалися зміни заводу на культурну організацію, які події відбувалися, які міжнародні події там були, які програми задля прав людини там проводилися також. І потім ви побачите, як це плавно перейшло у дуже швидкий час до тюрми. Я дуже сподіваюся, що всі ці кроки, котрі ми робимо, вони будуть і продовжені, і підтримані і надалі. Наразі вже зроблено, і можу підтвердити, що нам є що презентувати спільноті, ми зібрали дуже багато доказів. І, власне, те, що рік тому ми ще говорили про закон про воєнних злочинців, що його треба підписати, за цей рік він був підтриманий на рівні Верховної Ради, але десь застряг. І ось це про те, що говорила пані Олександра, що ми маємо у нашій країні вирішити малесенький шажочок задля того, щоб підтримати наших громадян, лише підписавши цей закон, а на рівні міжнародному більш широко висвітлювати процеси про незаконні місця утримувань наших громадян і не забувати про це.
Все це про ізоляція маспік. Все це про ізоляція, коли ми маємо говорити. Дякую. Дякую дуже. І кожен з вас зможе потрапити на цей інтерактивний сайт, він кількома мовами, і подивитись, яким чином відбувалася трансформація ізоляції, яка, на жаль, сьогодні є абсолютно тюрьмою, про яку навіть не можна було в свій час уявити, що так воно перетвориться. Я зараз хочу ще запросити до слова Михайла Глибокого, одного з керівників фонду «Ізоляція», аби Михайло розповів про те, що сьогодні робить ізоляція і робить цей фонд в цьому приміщенні, де ми знаходимося. Дуже дякую. Так, дуже дякую всім, насправді, що ви сьогодні прийшли. Це дуже важливий для нас захід. І те, що ми вже цілий рік, а насправді значно раніше ми розпочали працювати на те, щоб в'язницю в Донецьку закрили як можна скоріше. Відразу в 2014 році почали робити багато міжнародних подій і так далі. Я дуже вдячний нашим колегам з Міністерства закордонних справ, а також з Українського інституту, які нас підтримують і дозволяють нам робити такі проекти, які розповідають про ізоляцію більше. А ми самі продовжуємо працювати так само і в Україні за кордоном. І, власне, в Україні ми підтримуємо рух децентралізації і фактично більше не працюємо в Києві, а приділяємо увагу різним містам маленьким, які знаходяться в усій країні. І фокусним містом для нас стало місто Соледар. І от, власне, в цьому приміщенні ви зараз бачите виставку, і по завершенню цієї події я вас дуже запрошую подивитися на результати резиденцій. Протягом року ми запрошували художників в Соледар, які приїжджали в Соледар, робили дослідження, спілкувалися з людьми, дізнавалися про теми і взагалі про Донбас, і про те, що там цікавого можна знайти. І всі ці роботи, це 22 художники, ми представляємо сьогодні в Києві. Хоча насправді основна виставка була представлена саме в Соледарі. І Соледар є дуже цікавим містом, яке розташовано просто дуже близько до контактної лінії. І всього 20 чи 50 кілометрів від Соледару вже до окупованих територій. І саме так, в такий спосіб ми хочемо показати, що чим відрізняється незалежна, вільна Україна від окупованої території, де, безумовно, жодна незалежна, відкрита культура неможлива. Дякую, але перед тим, як ми всі підемо і подивимось цю прекрасну виставку, ми зараз, я пропоную до уваги трейлер документального фільму про ізоляцію та Станіслава Асєєва, який створений міжнародною командою, авторкою ідеї і режисеркою Іриною Рябенькою, оператором Хованасом Мартіросяном, продюсером Феліксом Крумме, і предпрем'єрні покази вже відбулись в Гановері та в рамках інформаційної кампанії «Ізоляція Must Speak». То, что происходило в стенах изоляции, которую называли Донецким Дахау, выходит за рамки здравого смысла даже там, где, казалось бы, кроме жестокости не приходится ждать ничего. Проведя уже многие месяцы на свободе, я все еще спрашиваю себя, а было ли это? Могло ли такое случиться со мной? Все эти люди, электричество, пытки и скотч, коллективные песни, которыми глушат крики тех, кому идут провода. В изоляции людей фактически учат бояться. Это очень важно, потому что
понятное дело, это не проговаривается публично, сознательно, да, но все, что они делают, это направлено на то, чтобы у человека сформировать рефлекс страха. И страх – это основная категория сознания, которым я жил, ну, на протяжении, наверное, там, полугода точно. Да, это просто было такое оцепенение психологическое, как, в общем-то, в книге я пишу, что мы могли только есть и бояться. Когда вас кладут на стол и плотно обматывают скотчем, вы можете кричать что угодно. Это не изменит вообще ничего. Ни мольбы о семье, ни взывания к Богу, ни ваш пол, ни ваш возраст, ни сама ваша боль, ужас и крик не изменят вообще ничего. От боли суставы рвутся буквально наружу. Человек обливается потом, сверху для эффекта поливают водой. Неизбежность. Не нужно кричать и просить. Они все равно это сделают. Они все равно вас будут пытать.